Доброго дня. Доброго дня, найкраще побажання. З нами сьогодні на зв'язку Віктор Лисицький. Він у нас економіст, бувший народний депутат СРСР і голова асоціації «Укрсудпро». От, нині починається 21-й рік. Хотілося б поговорити, які можуть бути економічні прогнози на цей рік. Ну, передусім, людей цікавить такий показник, як курс гривні на 2021 рік. Як ви гадаєте, що буде з курсом гривні і до чого слід готуватися українцям? Ну, тут є, тут можуть мати вплив для нас нові, незвичайні обставини. Річ у тім, що ані Україна сама по собі, ані світ, тим більше, ніколи не попадали от в ту трьопку нервів і в ті іспити, які нам принесла оця зараз коронавірус. Ну що, відверто кажучи, зараз же дуже багато людей, що в Україні, що у Франції, там, що в United States, вони не можуть зрозуміти, що з ними буде завтра, як вони будуть заробляти на прожиття, чим вони мають займатися, а чим варто не займатися, і таке інше, Тобто невизначеність усіх цих тенденцій подолання коронавірусної, скажімо, епідемії, цього коронавірусного шторму, невизначеність, вона може впливати дуже негативно на, скажімо, і на результати. Тому що, ну, як, якщо ми бачимо, припустимо, репортажі з Франції, де там ресторани один за одним закриваються, не працюють во Франції, в Парижі, в таких самих привабливих містах, де багато туристів там, і такі інші гостей багато, а тут їх в них невідомо у самих діячів, самих власників цього бізнесу обслуговування, у них взагалі немає більш-менш такої надійної розуміння, що з ними буде завтра, не говорячи вже про найнятий персонал. Тому що прогнозувати ті радикальні зміни попиту на ринки, навіть на ринки групи Б, тобто на ринки споживання, на ринки на секторах споживання, ці прогнози зараз ніхто не береться давати. І вже, якщо взяти, припустимо, навіть останні півроку, то, на превеликий жаль, не вдалося там вгадати, ну просто процеси багатьох по-іншому з'явилися нові там такі, скажімо, тенденції. Що буде далі, ніхто не знає. І це треба просто чітко розуміти, уявити. Але якщо виходить з цієї теорії, що в цьому світі буде нестабільність, незрозумілість, то можна спрогнозувати, що, в принципі, курс валюти буде, ну, грубо кажучи, однаковим. Ну, оскільки у всіх нестабільність, в нас нестабільність, в США нестабільність, то курс може і лишитися такий, як є. Так. Я також, в мене також враження, що радикальних змін з курсом, принаймні гривні до долару, не буде. Ну, будуть якісь коливання. І це пояснюється дуже просто тим, що все ж таки, що у Нацбанка, що у інших аналогічних структур в світі, ну, таких помітних економіках, у них є можливість впливати на цей курс регулюванням попиту та пропозицій на валюти. Це така можливість в них є. І ми прекрасно пам'ятаємо, це вже ніхто не згадує, як перші роки незалежності, що було з нашою національною валютою, ще до гривні. Це там взагалі був просто жах. Фотокарбованою по 10 тисяч на рік. Так. Да. І Національний банк на той момент очолювали такі полум'яні патріоти України. Я говорю це, я з повагою ставлюся до тих всіх людей. Але їм зорієнтуватися в тій ситуації, коли взагалі широкі маси трудящихся, широкі маси покупателів, тобто ринок у цілому не зрозумів, що з ним буде,
Ну, що люди могли зробити? От і смикались, хто туди, то сюди. От. Тому я би сказав би так, що тут давати якісь такі, як говориться, російською мовою, безоговорочні прогнози, ця річ не те, що неблагодарна, вона ризикована. Нужно просто чітко розуміти, що нам в першу чергу треба було б все ж таки зробити все, щоб наші реальні секретарі економіки отримали нормальні, передбачувані умови функціонування, умови роботи. Тому що те, що от відбувається... Ще одне питання. От в Україні для того, щоб підвищувався добробут, має відбуватися економічне зростання. Що є основою економічного зростання в Україні? От, бо один кіт уже не в нас спрацював, це аграрний сектор, він уже потягнув українську економіку вперед, але ще що може бути базою для зростання? Базою для зростання, що може бути? Ну, ви згадали аграрний сектор, я хочу згадати, нагадати про одне важливе явище, яке сформувалося в нашій економіці дуже давно, але чомусь наші навіть провідні політики не звертають уваги на цей момент. Річ у тім, що наші люди заробляють грошей на інших ринках, а все в більших і більших обсягах. Можна там спорити, там скільки там мільйон працює, чи 1,5 мільйони. Тут такі, знаєте, спори будуть дуже, ну, скажімо, мало обґрунтувати їх по-справжньому дуже важко. От. Але є статистика ЮНКТАДА, Об'єднаних Націй, що б там не було. Ну, цю статистику, яке веде ООН, United Nations, комітет по торговлі, ЮНКТАД, вона, як правило, підтверджує, відображає ті реальні тенденції, ті реальні процеси, які переживає не тільки Україна, не тільки Європа, а й світ у цілому. І я хочу в цьому зв'язку нагадати про таке. Ну, у нас всі знають, що людей, нас, українців, працює за кордоном доволі багато. Толком же ніхто не говорить. Сколько именно наших там пашет и зарабатывает не только себе, а фактично, якщо глянемо уважно показники, заробляє на порятунок України. Наші люди, які працюють за кордоном, вони рятуються. У вас є приблизна цифра, скільки вони надсилають грошей? Зараз я скажу. Порахувати ці числа, скільки вони заробляють, важко. Тому що публіка хімічить. От. Зараз ці правила всі жорсткіші, більш жорсткішими становляться. Але все одно, значить, є, як говориться, є потоки такі, є грошові потоки, є потоки результатів тіньові, і є, скажімо, які офіційно відомі, і вони щось разом дають. От та тінь і от це світло, вони дають общий результат впливу на економіку. Так от, я просто хочу звернути увагу наших глядачів на те, що українці заробляють за кордоном все більше і більше коштів. Я думаю, що багато людей скажуть, так. Пишеться кваліфікація, от, і вони знають, де можна піти. І адаптувалися, знають, да. В мене просто багато випадків, які наші хлопці та дівчата там вже там по-різному, хто рік пропрацював, хто по кілька місяців працює, хто вже кілька років там працює, от. І таке інше, і таке інше. Так от, що цікаво. Надзвичайно важливо, що ж відбувається з тими заробітками, які наші українці заробляють, створюють собі за кордоном. Так от, якщо ми візьмемо, припустимо, 2005 рік, давно, так уже давно, тоді за той рік українці перевели в Україну коштів на 2,5 мільярда доларів. Ну, нібито величезна сума. 2,5 мільярда доларів. О.
Це був 2005 рік. Потім ситуація радикально помінялася. І якщо говорити, припустимо, про 2019 рік, який вже закритий, нам відомий, то українці перевели із-за кордону в Україну налічки, офіціально перевели налічку, майже 16 мільярдів доларів. Ого! Да, 16 мільярдів доларів. Візьміть це число, значить, умножте на 25, предположимо, так, почти гривню. І подивіться, скільки це буде для, порівняйте з іншими показниками нашої економіки. Багато. Це майже 400 мільярдів гривень. Да, тобто наші українці, дай Бог їм здоров'я, щоб вони всі були такими молодцями і результативними, вони заробляють за кордоном грошей все більше і більше. І зрозуміла річ, що вони там живуть, вони там і розважаються, рожають дітей і всяке таке інше. Але все ж таки, в неньку Україну переводиться офіційно. Через банківські системи світу переводиться все більше і більше коштів. От 19-й рік майже 16 мільярдів баксів. А не ще помагає. Офіційно. От в чому справа? Я на цей показник дуже давно звернув увагу. Ну так, знаєте, от, а потім вже так, ну, так спокійно відносився. А потім думаю, якщо людина працює, припустимо, в Швеції, чи в Польщі, чи у Франції. Ця людина українець. Приходить, збирається перевести гроші в неньку, в Україну. Він повинен подати всі документи, включаючи ідентифікацію особистості. Ідентифікація особистості має відбутися. Прийшов там Ваня Сиротенко чи Петя Івановна. Він фіксується. От я хочу перевезти додому там $1000. Документально він фіксується в банківській системі, цій, там, в тій системі, яка, скажімо, консолідується з банками, сотрудничає. І всі, в будь-який момент оці 16 мільярдів доларів, хто перевів, коли перевів, в яких обсягах, в принципі, в будь-який момент можна розібратися. Необхідності в цьому особливо нема. Оце люди перевели 16 мільярдів доларів. Дякуємо вам. До речі, росіяни перевели за цей же період із закордонних робіт в Росію кілька разів менше. А з чим це зв'язано? Може, з кількістю росіян, що їх там менше за кордоном? Ну, я можу сказати інше. Я за кордоном ніколи не працював, але так по роботі і там по різних там контактах, таких, скажімо, громадських контактів, ну, постійно пересікаєшся з людьми, які підробляють, і не просто підробляють, а і заробляють тривалий період часу з переривами, там, то на 3 місяці, то на 3 роки, хто і так далі, заробляють уже там давним-давно гроші. Фінляндія, Польща, Чехія, і пошло. Німеччина. Ну і слава Богу. Чому слава Богу? Не тільки тому, що люди ці виживають, що вони там мають можливість там створити більш-менш нормальні умови для своїх діточок, кращі умови. А головне інше. Я би приділяв особливу увагу, тому що наші люди працюють в західних економіках, як реальні суб'єкти цієї економіки, і вони бачать, як там організовані всі бізнес-процеси. Знаєте, всі бізнес-процеси. Так нам... Навчаються і можуть свій досвід примінити, в тому числі в Україні. Так точно, так. Да. Це можуть дозволити. Можуть впроваджувати свій досвід тут у нас в Україні. Єдине, що такої системи цілісної нема, щоб підхоплювали там. А Петя Іванов попрацював там, збирав щось там в Фінляндії, що там, якісь там ягоди, да, збирав. А що ти можеш, що ти знаєш, як там та, як так це? Це організувати процеси такі, запозичення досвіду інших країн, це непроста річ, але
Те, що наших там сприймають, і це відзеркалюється в тому, що вони більше і більше заробляють, це говорить про те, що нам треба наполегливо розвивати свої стосунки з цими державами, починаючи від рівня, скажімо, Міністерства закордонних справ і таке інше. Треба просто створити відповідну атмосферу. Знаєте, щоб, припустимо, німці знали, що є з України чудові фахівці, надійні, багато чого вміють робити, можуть вчитися і таке інше, і таке інше. Оцю треба просто змінювати атмосферу стосунків, тому що коли весь цей самий безлад, шухер з цим самим ковідом почався, були кілька дуже таких важливих передач, в тому числі по Фінляндії. Я навіть і не знав, що наші сезонні робочі, вони працюють вже тривалий період часу, і їдуть не тисячі, не дві тисячі, а значно більше. Ну що ж, тут у них роботи ні, там вони заробили, кошти приїхали сюди, а можливо не всі кошти, можливо вони там вирішили свої бізнеси відкривати, ну і так далі, так далі. Но факт то, що це, в принципі, процес такий поширення, поглиблення, зміцнення нормальних людських процесів. В принципі, та економіку, яку ми збираємося все ж таки побудувати, нормальна ринкова економіка, вона передбачає, скажімо, те, що контакти безпосередньо творців доданої вартості і тих, хто організує ці процеси створення доданої вартості, контакти повинні бути широкими, відкритими і таке інше, і таке інше. Так що, якщо говорити, що в нас буде, я можу одразу сказати, то в мене таке враження, що в нас падіння курсу гривні не буде, обвалів ніяких не буде. Я, до речі, не знаю, як у вас, Юрій, але в мене там кожен день приходить там пару десятків повідомлень. Я не відписую, тобто я їх так читаю, але нічого не роблю, не збираюся контактувати. Приходять десятки повідомлень, це навіть вони не враховують, що мені вже 76-й рік. З пенсіонером опасно вести некоторі розговори. Приходять постійні пропозиції, от давайте там ваші кошти, ваші долари, ми їх в такі виробництва, всяке виробництво. Кудись вкладемо і буде виробництво. Так, під високі відсотки і таке інше. Сам по собі фактор, все ж таки, зрештою, він позитивний, має позитивний вплив на нашу економіку. Я просто хочу, можливо, молодь це не знає, а ті, що старші, так вони пам'ятають. Перша половина 90-х років, перших 5-10 років нашої незалежності, у такого класу питання була така дурня. Такі бували перекоси і таке інше. Я ж той період часу якраз працював спочатку трошки з Макаровичем, потім трошки в Кабміні, а потім я пропрацював з Ющенком в Нацбанку. Був навіть головою групи радників. А що таке голова групи радників? Це, виходячи з тої моделі, яка в нас була, це я по своїй посаді багато чого мені розповідали, багато там з моїх знання росли, тому що люди просто іноземці і наші приходили і радили. А як там Віктор Андрійович до такої ідеї ставиться? А такої ідеї? Ну і так далі, і так далі. І я дуже добре пам'ятаю, з якого класу питаннями приходили до нас і наші громадяни, і іноземці тоді. Ну, перша половина 90-х це був взагалі. Якість цих питань, рівень цих питань був абсолютно діаметрально протилежним тим питанням, які сьогодні реально не було економічної освіти в населення банально. Ніхто нічого не знав, щоб сказувати. Та не знали, безумовно, не знали. Звідки там знати, йолки-палки. Та ж при частній собственності цифровому. Це наступне питання. Яке я прожив 46 років, і з цих 46 років я відробив 27 років на заводах.
Тося сьогодні, звісно, такі розговори. От тільки при Горбачові пішли. Вірніше, при Косигіні. Старт був, ну потім Михайло Сергійович підтримав, ну напрямую це жар, все ж там рухнуло. От. Ясно. От таке право. Так, то... Наступне питання буде про те, що впроваджує Зеленський, про велике будівництво доріг, от, і про програму кредитів для малого бізнесу під 5-7-9% річних. Це ж може спонукати нашу економіку до зростання? І наскільки? Безумовно. Безумовно. Я вам хочу сказати, що не тільки в Україні, а я знаю, що в Радянському Союзі в цілому, одна з таких найбільших вад, проколом ужасних, було те, що вони були просто жахливі шляхи. Жахливі шляхи. І ну, треба віддати належне, що за останні роки, я просто не простежував, але мені в мене таке враження, що все ж таки зараз приділяють більше і більше уваги саме поліпшенню всіх цих сполучень. І мені здається, що те, що збираються вкладається і в Києві, і не тільки в Києві, в інших містах, це зрештою спрацює на позитив без будь-яких сумнівів. Ну, логістика покращиться. Покращується швидкість покращиться логістика, покращується швидкість доставки товару, зменшаться експлуатаційні витрати у зв'язку з якісними дорогами. Це значно поліпшить бізнес. От. І не тільки поліпшить бізнес. Це тоді простір для різного роду махінацій, тим, що дороги не такі, не сякі, криві і так далі. Махінації, вони, цей простір, він звужується. Звужується радикально. Те, що вкладаються в дороги, це і зрештою там хто ж, левова частка тих, що там працює, це ж наші люди. Вони мають не просто роботу, що заробляють гроші. Вони вкладаються в те, що є майбутнім України, укріплює майбутнє України. Ну там інші абсолютно якісь стосунки. Ну, якщо дорога будується із гарантійним терміном у 8 років, це вигідне капіталовкладення по своїй суті. Ну, я не знаю, відверто кажучи, що роблять на Заході. Ніколи не цікавився. Тому що, ви знаєте, може бути, мені дуже везло. Ну, як потрапляв в Німеччину, там шляхи клас. Де ще я був? Німеччина, Польща, а далі Великобританія. Ну, про United States говорити не приходить. Ну, там... А, Італія. Ну там якість доріг, вона, знаєте, просто разючий контраст з тим, що у нас реально було. І те, що, до речі, от поставтеся на місце будь-якого там західного бізнесмена. Він привик до певних там стандартів роботи. В тому числі він привик, тому що шляхи, вони повинні бути певної якості. Тут він приїздить в країну, де все навпаки. А ну, от, я думаю, що все це на користь. Друге питання про програму кредитування для малого і середнього бізнесу під 5-7-9% річних. От. Я не буду там обговорювати, чи 5, чи 7, чи 9. Я єдине, що... Від того, хто як. Я єдине, що хочу сказати, що ідея створення такої системи є, ну, як ідея, вона є бездоганною. Бездоганною. Ви говорите про малий бізнес, а я можу сказати, що в United States of America, якщо ви зібралися побудувати лайнер, сухогруз, танкер і що-то, ви приходите у відповідну установу, показуєте, ви хочете побудувати сухогруз. Де саме? А от тут, на нашій верфі. На американській верфі, під американський прапор, під американський прапор. А ви хто, американець? Безумовно, я американець. Ну тоді вам, тоді спеціальна адміністрація, Maritime Administration, там громадна структура, вони просто шукають для вас, дають рекомендації для отримання пільгових кредитів. І цих пільгових кредитів, я не знаю, останні там десь рок, півтора року приблизно не вивчав. Ну, взагалі, за останні, якщо взяти років 10-15, то там було на десятки мільярдів доларів видано таких кредитів для судновласників, для верфей. Понимаєте? От, пожалуйста, іди,
Хочешь построить пароход на американской верфи, под американский флаг? Ну, красота, давай вперед, прикатывай это сам. И тебе получишь проценты не такі високі, бо значно нижчими будуть. І стимулює виробництво, власне суднобудування. Стимулює власне суднобудування і створює власний флот, і ну, створює додаткові робочі місця безпосередньо. Да, і не тільки, да, безумовно. Ну, не тільки оце, от, що цей момент важливий, ви правильно про нього згадали, але американці це морська держава за визначення, знаєте? Ну, от, скажімо, ну, яка там, як є, ну, я не знаю, ну, от, Непал не є. Ну, Непал, так, він сухопутний. Непал, так, да, і так далі. Американці – морська держава. От, і вони саме тому приділяють увагу все вирішенню тих проблем, питань, які пов'язані з експлуатацією морських просторів. Ніхто ж це не згадує. Але всіх, да, у нас часто густо полюбляли згадувати Сталінградську битву, Курську дугу і таке інше. Uh-huh. А американці от на початку 40-х років, там 41-й, до сюди, це зробили, щоб не допустити японський флот в Тихий океан, а точніше, не дати японцям захопити тихоокеанський простір. Хоча на той момент японці фактично контролювали Китай, ну, узбережжя Китаю. Китай, Корею, Філіппіни. Да, і йшли к Австралії. Mm-hmm. Ну, здавалося б, та нащо МПС? Я пам'ятаю, вони навіть її бомбили північ. Пертом. Ну, от тоді, значить, американці тоді поставили питання Руба, і вони фактично очистили весь Тихий океан від більш помітних впливів японських збройних сил, які були тоді збройними силами крутого агресора. Крутого, жорстокого і так далі, і так далі. О, це вони зробили. Якщо говорити про наші, значить, питання, то зрозуміла річ, що тут також створюють умови, щоб до нас були умови, які сприяли би приходу до нас тих структур, тих, скажімо, компаній, які постійно працюють в морській індустрії. От якщо говорити про суднобудування. У нас, на превеликий жаль, скажімо так, суднобудування, обсяги його впали разів 10. Це в той час, коли Україна взагалі-то виникала як морська держава. Тому да? Що, да, Кінська Русь, і Херсон – це великі два корабельні міста. І серед них, наскільки я знаю, десь більшість – це були ті, хто робили на цих корабельних заводах. Почекайте, ви, як говориться, це слишком далеко вже. Да. Скажіть, будь ласка, місто Київ, Київська Русь, чому виникли? Взагалі? Ну, та банально, дорога із... Да-да, рукою була до Чорного моря, а Чорне море там сприятливі умови для ведення бізнесу, торгівлі там і таке інше. От. І фактично... Якщо говорити всерйоз про Україну, що було такі називати головні умови, які сприяли зростанню України там, і зрештою здобуття незалежності, і таке інше, та те, що в Україні було потужне сільське господарство, ми чужий хліб ніколи не їли. І все ж таки вихід був Чорне море далі Середземномор'я, це зрозуміло, що відкриті простори. Ну, зараз поки що ситуація тут не така ясна. Я думаю, що ми все ж таки підготуємо відповідні пропозиції. Чому не ясна? Річ у тім, ну це просто окрема тема, річ у тім, що зараз суднобудування в цілому світі, воно, скажімо, в скрутній ситуації знаходиться. Хоча у нас, якщо йти формально, як у нас вчили при большевиках рахувати, у нас, в принципі, суднобудування за ці от кілька років виросло там. Майже в 3 рази. Але
Ми прекрасно розуміємо, що це не ті обсяги, які нам потрібні, і, вірніше, які, да, які задовольнять, задовольнять Україну як таку суверенну державу з великими амбіціями і з відповідним розташуванням на світових просторах. Угу. Отака от справа. Угу, ясно. Ну, ви і... знаєте, Юра, це окрема розмова, там, я ну, думаю, так. Що вдасться, то через кілька днів там можна було спеціально поговорити. Ну, у нас просто були спеціальні зустрічі з нашими моряками і далі продовжимо. Точно. Ну і в цілому, наступний рік буде, як можете характеризувати, чи він буде кращий, чи буде гірший? От. Ну, я думаю, що він буде кращий. Краще хоча б тому, що в цілому середній українець, середній бізнесмен український, він став більш розумним. Він більш досвідченим. Досвідченим, да. Він отримав досвід, який, навіть якщо прочитаєш там тисячу книжок таких увесистих, то це зовсім не то, щоб отримати цей досвід, базуючись на власних помилках, на виправленні власних помилків. Я з великою надією ставлюся на майбутнє, на цей рік точно. Мені здається, що те, що все відбувалося, от, воно все ж таки сприяє, скажімо так, зростанню інтелекту нашого бізнесу, широкого бізнесу, в першу чергу малюків. І вони краще знають світ і таке інше, і таке інше, і таке інше. От. І їм буде простіше все ж таки працювати. Це один момент. А другий момент – то ставлення провідних західних країн до України за останні кілька років, ну, принаймні, за останні пару-тройки років, воно радикально помінялося, скажімо так, в кращий бік, в кращому напрямку. Тобто вони ставляться до нас з більшою повагою, і вони розуміють прекрасно, що Україна в Україні є зараз великі проблеми, лева частка котрих була сформована ще за часів російських імператорів, так бути дуже серйозно. От. Ну, а за часів радянської влади, значить, вони там погіршили так інше. Вони бачать інше, що українці здатні навчитися працювати в сучасній економіці. Я от вам назову два числа ті. Два. 2005 рік. Я перепрошую, це ви вже казали на початку зустрічі, що в 2005 мільярди і за 19 16 мільярдів доларів. Тобто, 16 мільярдів доларів у 19-му році. Шалені гроші. І вони всі тут. Це число складається тільки з цих грошей, які реально потрапляють в нашу економіку у відкритому вигляді. А скільки ще прийшло? Ну, тобто, в цілому, Україну чекає економічне зростання от, і покращення нашого життя вже сьогодні, незважаючи навіть на, скажімо так, на що хочу сказати, зовнішні і внутрішні чинники. І наша влада, і особливо бізнеса, повинні приділяти значно більше такої прискіпливої уваги до удосконалення самих методів взаємодії бізнесу і влади. Бізнесу і широких мас трудящих. На превеликий жаль, ляпи тут буває. Ну, нічого. Подолаємо. Научиться. Так, з нами був Віктор Лисицький. От, економіст український, досить таки досвідчений. От, дякуємо йому за розмову. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк. От, з вами був Юрій Костенко і Віктор Лисицький. Лайк.